Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької перенесли на 19 листопада. Воно відбудеться о 12 годині у Тернопільському міськрайонному суді. За словами представника сім'ї вбитої Володимира Рубінського, який подав клопотання про перенесення засідання, це зробили через те, що бабуся Тетяни Подвашецької зараз за кордоном. Зважаючи на те, що довіритель на даний час проживає за межами країни, відповідно, не було можливості належним чином її повідомити про час і місце судового засідання. Поряд з цим Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття 314, визначає, що явка, в тому числі і потерпілих, яких визнано двоє в рамках цього кримінального провадження, є обов'язковою, тому з метою непорушення їхніх прав, які делеговані саме на цій стадії, судом прийнято рішення за схожу думку інших учасників процесу про відкладення на інший час та дату. Про деталі вбивства, які встановлювали слідчі, та позицію захисників Володимир Рубінський не розповів. Я думаю, що на даний час, знову, щодо встановлення фактичних обставин органу досудового розслідування, після проведення підготовчого судового засідання відбудеться стадія судового розгляду. Вона розпочинається з зачитування обвинувального акту. І в обвинувальному акті якраз викладено ті обставини, які вдалося встановити органу досудового розслідування. Тобто це теж період уже оголошення, я думаю, можна буде більш детальніше висловити, в тому числі і нашу позицію як представника потерпілого. Захисники обвинуваченого Петро Грода і Тарас Боднарчук перенесення засідання нашим кореспондентам не прокоментували. У суді вони сказали, що не заперечують, щоб підготовче слухання справи відбулося 19 листопада. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Інкримінують пункт 4, частину 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові після вбивства. Чоловік втік, затримали підозрюваного 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Вісімдесят продуктових наборів отримують відвідувачі благодійної їдальні у Тернопільському Карітасі. Це акція «Дари осені», розповіла координаторка Анастасія Гурська. За її словами, в пакетах крупи, консерви та близько 6 кілограмів овочів. Це макарони, гречка, сардина і також пляшка олії. В цих пакетах ми давали картопля, буряк і морква, хоча б чуть-чуть, щоб людям допомогти. Ці продукти нам привозили священники з парафії Тернопільсько-Зборівської архієпархії і також небайдужі люди, котрі приносили їх для наших потребуючих в благодійної їдальні. Близько місяця часу люди звозили, це кожного дня бувало так, що привозили великими кількостями, а дехто, хто чим міг, тим допомагав, хтось в пакетику потрошечки, ми так формували ці пакети. Також близько 15 тисяч гривень на акцію виділила Тернопільська обласна рада. Видають волонтери Карітасу по одному продуктовому набору на сім'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Амінь. Я бачу, що завтра буде? Губич Дмитро. Горбатюк. За словами координаторки «Дарів осені» Анастасії Гурської, ці продуктові набори користувачі благодійної їдальні зможуть отримувати сьогодні протягом дня і завтра під час благодійного обіду. Таку акцію проводять більше 15 років поспіль, розповів виконавчий директор Карітасу отець Роман Задорожний. Сьогодні о 18-й годині в Бережанському краєзнавчому музеї відбудеться зустріч із шевченкознавцем з міста Луцька Русланом Теліпським. Про це повідомила начальниця відділу культури Бережанської райдержадміністрації Алла Соколовська. За її словами, Руслан Теліпський відвідав та сфотографував понад 1400 пам'ятників Кобзарю у всіх областях України та Криму, а також у 30 країнах світу і на 5 континентах. Чоловік розповів про свої подорожі, покаже фотографії,
фотографії пам'ятників Тарасові Шевченку, а також розкаже про свою волонтерську діяльність у фонді «Меценати для солдата». 9 листопада Руслан Теліпський також проведе експедицію до пам'ятників Шевченку на Бережанщині. Змагання «Перші кроки» відбудеться сьогодні у 24-й школі Тернополя. Про це повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. Перший етап змагань стартував вчора. Участь у ньому взяли 120 дітей із 8 шкіл Тернополя. На відео ви бачите, як діти змагалися. Перемогли вчора четвертокласники тернопільських шкіл номер 20, 11, 23 та класичної гімназії. Вони візьмуть участь у фінальних змаганнях «Перші кроки». Організували змагання управління освіти Тернопільської міськради та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Фінал відбудеться 8 листопада у 27-й школі. Такі змагання в Тернополі проходять в 14-те. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.